Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими, важливі з цікавими. І от я завжди кажу, що особливо я люблю щось конкретно чи якихось людей. І це спеціально просто я роблю так, щоб людям було приємно. Насправді я нікого не люблю, але ладно, я жартую. Насправді дуже класно кликати в гості колег. Чому? Тому що вони, по-перше, тебе кавою пригостять, не встигнуть, поки що ти прийшов пізніше, не встиг їх кавою пригостити. По-друге, вони можна задати питання і слухати. Це завжди дуже прекрасна історія. А особливо класно запрошувати тих колег, які знають насправді по всяких інсайдах набагато більше, ніж ти. Тоді взагалі просто круто. От у мене сьогодні бінго, друзі. Все це вдалося. І в гості прийшов головний шеф-редактор видання «Главком» Віктор Шлінчак. Добрий день, пане. Вітаю, Богдан. Виправився, да? В останній момент. Та, нічого страшного, я до цього нормально ставлюся. Це ви просто так думаєте, а насправді пан Віктор там вже так сидить там. Ну ладно, після ефірчика поговоримо, хто там головного редактора, точніше шеф-редактора головним назвав. Да. Це як, знаєте, я не знаю, генерал-полковника назвати полковником. Правильно десь порівняння? Ну, приблизно. Того, якого зловили полковник. До речі, от хороше питання. Уже у вас є підтвердження, що це саме це про там одного полоненого під Балаклеєю ублюдка. Це дійсно генерал-полковник чи він схожий командувач цього заходу? Я не знаю, я ще не бачив офіційних підтверджень. От я теж. Здається, що Фейсбук випереджає наші деякі офіційні органи, які мали би це підтвердити. Дуже хотілося б, звичайно, якби в нас в обмінний фонд завалявся якийсь генерал. І тим більше, якщо це командувач цілого там оперативного командування. Так. Ну, Русня кричить, що типу це не він, що це просто схожий. Русня кричала, що багатьох генералів, яких утилізувала Україна раніше, що вони теж живі і здорові, тільки просто щось їх не видно. Можливо, теж відплили в якомусь невідомому напрямку. Це буває, да, буває. На, так сказати, човні Харона. Через стікс плили, да? Плавання. Ну ладно, це так ми весело розпочали розмову. Ну, звичайно, там про війну таке, тут хай військові говорять, що ми будемо говорити. Я скоріше про політичні аспекти того, що зараз відбувається. Як вам здається, у виборі початку цього наступу, чи грало роль все-таки те, що Росія дійсно на повному серйозі 11 вересня збиралась проводити референдуми на окупованих територіях українських, і відповідно нам треба було кров з носу зірвати всю цю історію. Це перша версія, ну от саме ця дата, я би сказав. А друга версія, що взагалі так, якби у нас Рамштайн відбувся вчора, черговий, на якому, до речі, ну, навіть те, що оголосили дуже добре, а я знаю, що там багато чого ще не оголосили. Менше з тим, що і це, ну, це був такий в хорошому смислі, як пітчинг перед Рамштайном, що Україна вміє наступати, і Україні треба дати наступати, бо навіть з тим, що вже є, ми отаке вміємо. Чи ні? От як вам здається, чи був тут політичний підтекст, чи чисто військовий? Я думаю, що ми можемо там дуже багато політичних підтекстів зараз вигадувати. І в мене складається враження, що вони про те, що будуть росіяни, про те, що будуть відмовлятися від дати 11 вересня, заявили ще місяць тому, якщо я не помиляюсь, тому що були такі навіть дискусії, якби там не парадоксально звучало у російському полі, тому що казали, що можливо не треба проводити вибори в один день з всеросійськими цими виборами, щоб не дискредитовувати чи не кидати тінь, бодай якусь на вибори, які відбуваються в ці дні в Росії. Угу. І, власне, ще й тоді заявляли, тобто це було за місяць, я наголошую тому, заявляли про те, що, скоріш за все, цю дату треба подвинути, причому, що казали, що треба її подвинути трошки раніше. Тобто казали про 4 число, там потім казали про кінець вересня. Ну і власне росіяни чекали швидкого все-таки виходу на кордони. Швидкого виходу на кордони не відбулося. Тобто, де-факто, вони ж розраховували, що вони вийдуть на кордони Донецької області, тому що сенс проводити референдум, якщо вся Донецька область ще не є підконтрольна Росії. А Херсон, Запоріжжя, Харків, наприклад, розумієте? Херсон, Запоріжжя, Харків – та ж сама історія. Тобто, де-факто, вони всі області на межі чи на кордони адміністративні областей цих не вийшли. Але я думаю, що вони не відмовилися від всіх цих планів. Ну, знаєте, мені в Генштабі розказують таку цікаву штуку, що Путіну, наприклад, доповіді запізнюються десь на 2-3 дні.
І я сьогодні навіть в Фейсбуці пожартував, це дурна практика, до речі, самого себе цитувати, але тим не менше. Я написав... Це велич, пане Вікторе, це велич. Величезна велич. Я сказав, що, можливо, він ще не знає, що Балаклія вже під контролем України. Він же сьогодні там якісь засідання ставки робить, там що-то таке. Так, він сьогодні збирає Радбез, можливо, йому сьогодні про це тільки доповіли. Тому що реально... Військові в Росії дуже така неповоротка машина, і дуже важко вони йдуть з цією папочкою до Путіна, особливо що стосується якихось негативних історій чи негативних новин. І власне мені це підтвердили з кількох джерел, що дійсно він отримує з невеличкою, але затримкою. І оцей люфт інколи в 2-3 дні нас дуже виручає. Тому що поки воно до нього дійде, то вже наші трошки по-іншому вибудовують там чи оборону, чи навпаки переходять в наступ. І це дуже класно. Тобто російська бюрократична система працює зараз на нас. Ну, до речі, хороше питання, от якщо ми вже про це заговорили, там про Росію саме, то дивіться, наскільки, ну, тобто, не будемо поки говорити там про результати, чим закінчиться Харківська наша наступальна операція, Херсонська, вони тривають, дай Бог нашим Збройним силам якомога далі, якомога меншими втратами і навпаки більшими втратами для ворога все це закінчити. Ну, колись вони закінчаться, звісно, тому що буде операційна пауза, це нормально. Так, ну, ми ж не зможемо зараз прямо всю країну за один раз звільнити, це нереально, такого не буде. Десь там ми зупинимося, на жаль, це очевидно. Так от я до чого веду. Як вам здається, що це змінює з точки зору, скажімо, політичного розкладу? Тобто, ну, вже абсолютно очевидно було десь на початок серпня, що, по суті, війна... ну, Росії повністю провалений той план війни, який був. Тобто вони поступово почали показувати, що вони готові для більш там такої якоїсь довгої війни і так далі. З іншого боку, якщо вони зараз отримують такі дошкульні удари, то ну, не очевидно, а що далі? Далі Україна отримає ленд-ліз, у Росії ситуація погіршується, у них все зменшується і так далі. Тобто я просто тоді не розумію, наскільки це може вплинути на їх плани. Що далі може відбутися? Ядерна зброя, мобілізація, чи навпаки вони скажуть, що вже з доброї волі? От ваші думки. Дивіться, перша моя теза буде таке, що нам не треба самим впадати в ейфорію. Це точно. Тому що от 3 дні ми просто от трясемося над новинами, кричимо ура, ура, ура. З 29-го я б сказав. Але є теза про те, що виграна битва не означає виграної війни. Мені здається, що дуже мудра теза. Давайте все-таки більше мовчати, аналізувати спокійно і не впадати от в цю ейфорію, яку ми спостерігаємо. Друга теза, я думаю, що Росія все одно буде зараз намагатися якимось чином от перетворити цю територію в сіру зону. І, власне, сьогодні навіть вийшло у нас інтерв'ю з очільницею Блаклії, яка сказала, що ми зараз теж не впадаємо в ейфорію, ми розуміємо, що вони можуть зайти ще раз. Тобто, давайте будемо об'єктивні, це ще не закріплення, не остаточне закріплення і не остаточна перемога. Звичайно. Третій момент. Сьогодні треба дочекатися, чим закінчиться оце закрите засідання Радбезу Росії. Я чомусь думаю, що крім там якихось розбірок, які анонсують між силовиками і з силовиками, які може провести Путін, можливо, там будуть прийняті якісь оперативні рішення. Наприклад? Що, яке? Перекинути якісь резерви кудись? Я думаю, що можливо, що якраз буде мова йти про перекидання резервів. Тобто, можливо, вони будуть навіть готові попрощатися із частиною там зараз відвести ті резерви, які вони накопичили на Херсонщині, і все-таки кинути на те, щоб от вийти на кордони з Донецької області, якщо вони це, наприклад, поставлять як пріоритет. Хоча я зараз не уявляю, як вони тоді оголять ту частину, яка контролюється вихід чи захід в Крим. Тобто я собі думаю, що вони зараз почнуть шукати якісь тактичні кроки. Паралельно з цим ми бачимо, що Путін позавчора буквально він
заявив, фактично кинув ультиматум всьому світу, особливо Європі, про те, що він буде використовувати енергоносії виключно як зброю. І він це говорить уже відкрито, відверто. І очевидно, що для нього хочеться допетляти до холодів, а краще там до січня місяця. Що це для нього змінить? І потім кольнути Європейський Союз. Як? І я думаю, що в цьому є небезпека, Богдане. От як би ми не казали, в цьому є небезпека. От навіть такий промовистий факт, от ми записували нещодавно головного радника зовнішньополітичного Зеленського Сибігу, він сказав, що досі три парламенти від Європейського Союзу не дали можливості Зеленському там виступити. Це хто? Це Угорщина. Само собою. Це зрозуміло. Болгарія. Там боротьба? І третя Австрія. Ну, тобто, австрійці у нас є членами Євросоюзу офіційно. Вони не є членами Євросоюзу. Ну, тобто, але це де-факто Європа, ну, скажімо так, з європейського континенту. Тобто, де-факто, я думаю, що все одно зараз будуть всі можливості кинуті на те, щоб кольнути от цю позицію Європейського Союзу і почати розколювати, розтягувати Європейський Союз. Ви думаєте, що це реально? Тим більше давайте враховувати. Я там не про опитування, буквально сьогодні бачив опитування німецьке. Про 70%? Да. Але справа навіть не в цьому. Я тут можу згадати слова Анеліни Бербок і всіх решта про те, що типу їм пофіг. Протести, не протести, позиція змінюватись не буде. Я маю на увазі, що мене навіть не це. Це слова, це риторика. Якщо подивитись на накопичення газу для європейських країн, ну абсолютно, ну давайте от Німеччину візьмемо, окей, за приклад. 84%. Камон. Вони скоро його дозаповнять, ну і хай там вперед із піснею. Хай вони в січні скажуть, ну і що вони скажуть? Тут для нас можуть бути проблеми, розумієте? Я за нас хвилююсь, за німців я якось не хвилююсь. У них є, навіть якщо вони там не побудували СПГ, у них є поруч Польща, у них є поруч Клайпіда, у них є поруч Роттердам. Якось розберуться. Норвежці там буквально через море, чуть-чуть рядом зі своїм газом. В чому питання? В чому проблема? Я думаю, що ви кажете про Німеччину, там можемо взяти Іспанію, яка так само була досить залежна від газу, зараз вони теж нібито справляються. Але є дуже багато інших країн, які теоретично можуть... Чехія, Словаччина. Дрогнуть. Ну хто? Чехія, Словаччина. Ну, Угорщина, вона і так... Вона ми не розуміємо, це таке інородне, вибачте, тіло в ЄС, тому що воно де-факто постійно заявляє про російську позицію. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію. Через те, повертаючись до вашого питання, я думаю, що вони тактичні якісь кроки будуть зараз застосовувати. Які це будуть кроки, ну, я не знаю. Закрити газ, так вони вже його закрили. Може все, що завгодно бути. Але стратегічно, я думаю, що вони думають так. Треба кольнути зараз Європейський Союз. Треба дочекатися приходу трампістів до влади в Конгресі, Сенаті. І, власне, коли почнеться виборча кампанія. А вони дивилися кампанія, цифри? Що вони цифри бачать, що там демократи не просто знову лідирують, а з величезним демократи лідирують в Конгрес, а по Сенату ще є питання. Ну, тим не менше. От, тобто вони поки що, розрахунок такий, що треба от дочекатися, умовно кажучи, січня місяця. Коли, по-перше, ембарго на нафту? Я думаю, що це такий класний поворот. Єдине, що вони так заробили за оцих півроку. Як вони заробили, пане Вікторе? У них насправді серпень. От у них з кожного дня, от з травня, а серпень – це найменш вдалий місяць вже за останні вже півтора року. Це серпень, а ви подивіться з початку року. У них було два фантастичних місяці – березень і квітень. Далі у них почалося різке падіння, і воно продовжується, і продовжується, Але вони нормально, вони позакачували нормальну кількість нафти. Вони продали, реально, зараз баланс той, який є на рахунках Росії, він зараз більший, ніж по станом на 9-й місяць, чи на 8-й місяць минулого року. Хіба?
Да. У них зменшилися всі там, їх там ФНП там, і так далі, так далі, так далі. Баланс так зараз більший. Тобто, де-факто, вони заробили зараз за цей рік більше, ніж минулого року. А, то за рахунок квітня-березня, це факт. Ну, так. Звичайно, за рахунок квітня-березня. Але ну, через те в них вважати, що от уже в жовтні ні, Росія в жовтні, ні, просто ні. завалиться, ні, ні, впаде. Ні, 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 ні. Оце це ще одна ейфорія, яку ми там, яку там Арестович і інші нам продавали, починаючи з квітня місяця, якщо я не помиляюся. Завалиться вона, я читав прогнози, ну, реальні, хороші, там, і блумбергівські, і так далі. Вони, ну, по-перше... Три роки. Та ні, ну, там, дивіться, там от вони рахують так, що, дивіться, ну, реальна поворотна точка 5 грудня, наступна поворотна точка 5 лютого, коли будуть заборонені там всі, там, газоїль, мазут, все. І вони відраховують десь півроку. Тобто... Ну, я це дуже, дуже насправді... Ні, я маю на увазі до чого. Позитивна для нас новина, але макроекономісти, в тому числі Блумберга, вони кажуть, що на кінець цього року це мінус 6-8% ВВП в Росії. Можливо, до 10. Можливо, до 10. Ну, давайте скажемо паралельно для наших глядачів, мінус 30, що у нас 35. Мінус 37. Да. На даний момент. Ще треба дожити до кінця року. Наступний рік – мінус 10, мінус 12 ВВП. Угу. І от тоді, вже через рік, тобто це виходить 25-й рік, от теоретично Росія серйозно відчує нестачу коштів, і вона не зможе тоді нарощувати якісь оборонні замовлення чи ще. Ну, вона їх вже не може. Повірте, якщо є ще за що купувати, в тому числі що ракети купувати? В КНДР, то я думаю... А що це за ракети? Ну, вони ж там хочуть 1,5 мільйона, якщо... Ні-ні-ні, вони там, дивіться, про КНДР я просто до цього. Значить, вони, по-перше, хочуть артилерійські снаряди купувати. Снаряди, так. Так, ви розумієте, в чому прикол? По-перше, ну, це до речі, до питання про те, як Росія може воювати навіть, я не кажу. Тобто вони не можуть навіть виробляти старі артилерійські снаряди, по факту. Це ж не якась новітні снаряди. Вони збираються купувати снаряди для 152-мм гвоздик. Звичайно. Ой, пробачте, цих гіацинтів, да. Сорі. Да. Я до чого веду. Але з приводу якості КНДРівських, я там просто дуже багато якраз про це прочитав. Фішка в тому, що, по-перше, от останній раз, коли КНДР там масово використовував зброю, коли це, як цей острів я називається, я не пам'ятаю. Пам'ятаєте, там була криза, в якому це році була? Ну, кілька років тому, коли вони там обстрілювали острів. Так от, і обстрілювало десь 350 гармат, з них реально, ну, от було там зроблено кілька постів. Коротше, менше половини долетіло до цілі. Тобто мається на увазі, що там якість дуже хрінова в Північній Кореї. А що їм робити? Де їм поповнювати? Звідки їм поповнювати запаси? Тобто, де-факто, вони зараз розраховують, що вони закуплять в Ірані ці безпілотники. Очень такі собі по якості. Ну, як кажуть, що просто це така копія американських безпілотників, да? Так, звичайно, які, яких... Пане Вікторе, от тут я з мамою скажу... Через да. Те, ну, дивіться, ми можемо з вами там дискутувати, ми не є, мабуть, в даному випадку обоє там фаховими... Я не фаховий, військовими точно. Експертами. Я вважаю, що якщо вони просто, як факт, якщо вони зараз вкладаються в якісь своє озброєння, і в них на це є гроші, значить, в них ці гроші ще є. Гроші, звісно, є. Це як мінімум, ну, якби я як факт подаю, що гроші у них гроші ще є. На це є. Є, факт. Точно так само, як є ще гроші на виробництво того, що вони можуть виробляти. Там 3 ракети в місяць, 5 ракет в місяць. Це можуть. Невідомо, куди вони будуть летіти, враховуючи там складові, да, цих ракет. Да. Це вже інше питання. І ми зараз не говоримо про якість. До речі, якщо говорити про якість, вибухають снаряди і ті, які в них лежали там 30 років тому. Тільки як? Що? Тільки як вибухають, розумієте? Я маю на увазі, ну, тобто, дивіться, про що йде мова? Снаряд, він то вибухне, тільки от він має попасти в ціль. А якщо він попаде від 500 метрах звідти, то як би, ну, стріляйте вперед. Ні, таке, що в них є проблема, в них є проблема. Вона все більше.
І саме з артилерії, це їх останній козир. От і в даному випадку, звичайно, що нам дуже важливо зараз отримати, от відкрити оце вікно в ленд-ліз, щоб ми нарешті щось почали отримувати із більш сучасної зброї. Дуже хочеться все-таки побачити сучасну війну, принаймні з нашої сторони. Ми отримуємо, пане Вікторе, ви подивіться на відео з Харкова, наприклад, там більшість наступаючих колон їдуть аж ніяк уже не на радянській техніці. Там люди йдуть на М113, на голландських бронетранспортерах, люди. Я от це епічне відео вчора, від якого я там сидів, просто, знаєте, таке враження, що я в Call of Duty попав. Ви не бачили, там де Хамбі, коротше, наш отряд на Хамбі влітає в село і починає навалювати, коротше, виносити, коротше, русню. І там все американське, тобто сам цей, там, це хотіли. І ще на одній з цих тачанок сидить чорношкірий американець. Тобто все, як хотіла російська пропаганда, нігри на танках, ловіте, от вам нігри на танках. І чувак ще так смачно говорить, типа, ай, йо, бечес, це просто прекрасно. Вибачте, ну, це емоції ж, просто. Вони ж продовжують це розказувати, розказують ж про висадку 100 тисяч британців. 100 тисяч? Да, 100 тисяч британців і 10 тисяч американців. І через те вони втратили от частину. Серйозно? Серйозно. Ви не бачили цього мему? Я це прекрасно пропустив. Було. Я там бачив про те, що там, типа, як там вони говорять, ні, там понятно, що там, типа, вони постійно кажуть, у них там любима тема, що значить, типу, на самом деле, от коли ви бачите, що флаги українські піднімають, то це ж не українські воєнні, це місцеві колаборанти українські. І взагалі їм головне флагам помахати, а потім не важно, вони відчитуються перед своїми западними значить, тими, як вони називаються, боже. Я вже російську мову став забувати, ці господарями своїми західними. Так, після того, як Путін сказав, що взагалі країною правлять пучисти, то я вже взагалі не розумію цієї логіки. Пучисти? Просто хотілося йому нагадати, що в Україні вже після цього пройшло як мінімум відбулося чотири вибори. Двоє виборів президента і два вибори парламенту. Чому Зеленського він вітав, здається, з перемогою, так? Звичайно, вони його ж визнали. Вони визнавали і Порошенка, коли Порошенко виграв. Да, він же теж вітав, да. Звичайно, вони приїжджали на... Порошенко був в якості кого на зустрічах найвищого рівня? Зеленський був в якості кого на зустрічі в Парижі? Тобто це був президент України чи це був глава пучиської країни? Я не знаю навіть, як це зараз сформулювати правильно. Тобто я не уявляю, що в нього там в голові. Чесно кажучи, у мене, знаєте, таке враження, що вони стали вже жертвою власної пропаганди. Звичайно. Коли вони вже самі почали вірити в весь цей маразм, який самі ж вони і несли. Чесно кажучи, я такого ще не бачив, скажу відверто. Навіть, Третій Рейх, вони, звісно, вірили вже під кінець всяку дурню, там, типу, зараз Рузвельт умрет і все буде добре, там, і так далі. Але мені здається, вони все ж таки якось собі віддавали звіт, що, з ким вони воюють, типу, хто вони такі. Вони ж не казали, що там Черчилль – це там незаконний глава. Я не знаю, це навіть, мені складно зрозуміти оцю логіку. Але ж вони зараз почнуть розказувати, що це перемогу, там, чи, верніше, не перемогу, це зараз захоплення, які спостерігають там, поблизу Харкова, що це точно приїхали американці 100 тисяч. 100 тисяч. А сьогодні бачили цей мем про те, що слава Богу, що СОБР що дуже швидко загинули і не здалися нацистам в плін. Ну, це просто якась вершина цинізму, тому що, хоча з іншої сторони, якщо там СОБР, тобто на що вони розраховують? Я не знаю, на що вони розраховують, відверто кажучи. Я просто не буду про все говорити, там не хочу публічно говорити. Просто, з моєї точки зору, я не Арестович, слава Богу, але я маю на увазі, що, в принципі, стратегічно у Росії на даному етапі, мені здається, вони нам ще дуже довго будуть пити кров. Ця війна ще надовго, вона швидко не закінчиться і близько. Тобто, дай Бог, щоб вона закінчилась десь хоча б за рік. І вже це буде великий плюс. Власне, Валерій Федорович Залужний все написав в статті, там все чітко розписано. Але я просто маю на увазі, я абсолютно не бачу, за рахунок чого Росія могла би стратегічно поламати хід подій, які зараз ідуть. Просто не бачу. Мобілізацію оголосити? А таке російське суспільство їй не хоче цієї мобілізації. Це може стати взагалі для них, знаєте, кінцем 1916 року, якимось 17-м роком, якщо вони це зроблять насправді. Навіть і застосування стратегічного ядерної зброї, це теж буде, це ще більший буде провал, ніж звісно.
та інше. Тут ж багато вже говорилося про те, що Путін не хотів, щоб НАТО приблизилось до кордонів. Ну, тепер уже прямо на кордонах. Да? Путін хотів, щоб Україна перетворилася в сіру зону. Ми йому це не даємо зробити. І ми наближаємось навпаки до Європейського Союзу. І стратегічно, з точки зору, от ви праві, вони вже програли. Тобто тут стратегії взагалі не, стратегії не пахне. Більше того, коли вже нарешті до європейських політиків дійшло, ну, якби все стало зрозуміло. От і раніше вони там з ним спілкувалися, по 5 годин вислуховували ці бредні і так далі. Зараз вони напряму кажуть, він бреше. Ну, це супер. От реально пішла ж, ну, пішли такі фрази, він бреше, він фашист. Да? Ну, Жозеп Борель називає його фашистом. Ви бачили цю істерику Соловйова, коли там... Я бачив істерику Путіна, який теж розказував Борелю, що йому треба стати на сторону фашистів. Ми, власне кажучи, так пробіглися по міжнародній палітрі, по тому, як впливає там ситуація на, зараз на фронті, яка, ну, виглядає досить поки що оптимістичною. Постукаємо по дереву. От. А тепер я пропоную все-таки нарешті перейти до внутрішньої ситуації, тому що я не втомлююсь повторювати, що, звичайно, тактика нинішньої діючої влади в тому, щоб прикриватися успіхами Збройних сил України, казати, що от бачите, ні. Є окремо Збройні сили України, і їх дії, і є дії нинішньої влади, які викликають дедалі більше у мене особисто величезних кількість запитань. І так ми всі, я одразу зазначу, для Служби безпеки, там ще для когось, що я не просто впевнений, я просто вважаю, що це єдиний варіант. Нинішній діючий голова України, тобто президент України, має довести цю країну до перемоги. А далі ми будемо говорити зовсім по-іншому. Але, звичайно, нам не треба повторювати помилок сторітньої давнини, там, з бунтами там, і так далі. Ні-ні-ні, цього не має бути. Але це не означає, що під виглядом війни можна займатися узурпацією влади, фікцією під виглядом боротьба з русським. От, до речі, я просто до чого веду. Мене дуже сильно збурила інформація, яка щойно пішла, що Фрідман, російський олігарх, я думаю, ви бачили, пане Вікторе, да, пропонує 1 мільярд доларів, щоб з нього типу зняли санкції в Україні. При цьому, от, знову ж таки, там і Віталій Шабунін про це постійно пише, про те, що от, дуже любить і президент, і його там оточення піаритись на словах, от скільки ми тут заблокували російських активів. По-перше, там нема реальних більшості російських олігархів. По-друге, заблокування не значить конфіскація. І по факту, за вже більше, ніж півроку війни, нічого фактично не конфісковано. Тобто ми цього так і не зробили. Поясніть, будь ласка, ну, давайте ми згадаємо всі ці чутки про те, що там Віксельбергам, Фрідманам і всі ті дряні громадянство за гроші намагалися видати в офісі президента. Я вже мовчу про Невзорових і ко. Що це таке? Тобто, що, у нас, як би мовити, офіс президента сподівається баблішка у от цих от олігархів взяти? Що це таке? От, чи я накидаю? Я думаю, що насправді в офісі президента існувала така теорія, що треба домовитися з певною кількістю людей, які мають гроші, щоб вони інвестували певні кошти в офіс президента, в фонд, який буде курувати офіс президента. Ви пам'ятаєте, що свого часу навіть ковід фонд курувався певними особами з офісу президента. До речі, до цього часу не зрозуміло, куди ці гроші так і пішли. Ви що, зрадник, пане Вікторе? Не на часі такі питання задавати. Не на часі. Так ми ж про минуле. Ми ж не тим більше не на часі. Що значить це таке? Воно вже пройшло, от і не чіпайте. У нас в країні війна. Краще песика патрона запосте. Між прочим. Насправді зараз починається знов в нас така хвиля якихось повідомлень, які починають розкопувати такі в'їдливі журналісти, як ви і ми. Ну, я скоріше їх озвучую, а не розкопую. От, ну, наприклад, про те, що кажуть, що знов починають асфальт десь класти в Чернігівській області за 15 кілометрів від кордону. Ви не розумієте, це для наших військових. Звичайно. Щоб вони їм рухатися було. Отже ж ви зрадофіл, пане Вікторе. А це ви помаранчевий чому, напевно? Ви хотіли насправді в червоне вдягтися, ви ж, напевно, парахабот. Правда ж?
Майже тільки в червоне, чого в червоне? А там з іншого боку, напевно, Порошенко написано, я відчуваю. Да. Стара стилістика. Да, у нього ж зараз дуже от бачите, як ми вас зразу, оп, і цей бо. Я більше про, мабуть, Ющенко так. Якщо, я теж подумав, ну тут якщо якось... оранжево, то це все-таки стилістика. Значить, ви Сарасьонок, от точно. Можливо. Все. Те саме стосується висадки дерев. От які що? Ви які дерев? Ви, звичайно. А ви підніміть, скільки було висаджено дерев в цьому році, зокрема, в не повірите. В якій області? Херсонській. Херсонська область. Так що, я думаю, що таких фактів буде з кожним місяцем більшати. Тобто тупо мародерство. Давайте назвемо це простими словами. Я вважаю, що так. І я думаю, що історія, коли ми говорили про те, що крадуть вагонами, так. Я думав, що це алегорія, такий, да? Алегорія, такий збірний образ. Так, таки крадуть вагонами. І я уявляю собі, що думають про нас західні партнери, які з однієї сторони спостерігають за отакими повідомленнями, які мають підтвердження документальне правоохоронних органів і так далі. І з іншої сторони, коли вони читають про те, що є намагання Офісу Президента так підлаштувати конкурс по НАБУ, щоб виграла конкретна людина. А хто? Скажіть мені, подейкують. В мене є підозри, але я ще не впевнений. Мені треба перевірити, чи ця людина, але це людина, яку, знову ж таки, це не буде секретом, обрав пан Татаров як можливого потенційного керівника. Ну, давайте прізвище назвемо. Це не ви скажете, це просто брудні плітки. Ні, там ні, з... ні, ну, давайте не буду Ігор. Казати. Давайте я вам після ефіру скажу. Є, щоб оте взяти так ляп, і всі такі... Ну, якщо пан Татара, ви вже розумієте, друзі, що це буде безумовно достойна людина, ідеальна. От як, кстати, губернатор Херсонщини, новий колишній Рих і так далі. От той, якого зараз призначили нещодавно, який відмітився першим ділом тим, що почав ляпати про хід наступу, хто куди наступає. Ну, тобто, молодець. Хорошо. Через те, я думаю, що зараз буде знову цей антикорупційний кейс. На жаль, буде знову достануть його. Так що, на жаль, це ж і, добре. І от мені здається, що це реально все, що відбувається на цьому треку, це чиста деморалізація для українського суспільства. А, да. І з іншої сторони, це підігравання нашому ворогу, тому що реально це речі, які просто деморалізують суспільство. А чому, пане Вікторе? Я не знаю, ну мені здається, що це просто дуже добре допоможе відділити мухи від котлет. От те, про що я постійно кажу, що дивіться, є ЗСУ, а є Зеленський. І це не поєднувані речі. А хто буде відділяти? Ми з вами. Отут ми зараз підходимо до іншої теми, про яку варто, мабуть, говорити. Це те, що, як ми бачимо, зараз інформаційне поле починає формуватися. Так. Тобто, з однієї сторони, отут я можу сказати, є інформація про те, що хочуть четвертий канал, який забрали у Ковальова, «Слуги народу», да, Ковальова, покійного? Покійного, да. Забрали. Забрали, нібито, і збираються на його базі створити ще якийсь один державний канал. Клас. Але в мене є ще інформація про те, що на базі 112-го каналу мать моя. Пан Єрмак хоче створити власний телеканал. Клас. І як його називають? Ну, я не знаю. Може, Єрмаківська правда? Голландський штурвал хай назвуть, вибачте за мою. Погугліть, що це таке, друзі, тільки не блюйте потім, я вас попередив. І я думаю, що насправді тут взагалі от коло стискається навколо, більше того. А тепер повернімося до закону про медіа, який проштовхує, знову ж таки, представники влади і розказують про те, що Європа нам рекомендувала саме в такій редакції цей закон ухвалити. Це брехня. Брехня. Тому що Європа точно не виступає за те, щоб, наприклад, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення мала такі механізми, згідно яких можна закривати будь-який телеканал, будь-який інтернет-сайт. Тому що так от вирішили певна структура державна. І більше того, якщо ми знаємо, хто там знаходиться зараз в Нацраді, а це переважна більшість представників, які
працювали на каналі 1+1. Делеговані від нинішньої влади, то зрозуміло, в чию дудку буде грати Нацрада. Відповідно, у мене, якщо ми дивимося наперед, там, в перспективу року, двох, якщо навіть війна закінчиться і ми реально прийдемо до стану якогось тимчасового перемир'я, миру, чи до стану, коли нам треба буде переобирати органи державної влади, проводити вибори і так далі, може виявитись так, що все знаходиться під великим інформаційним ковпаком. Пане Вікторе, от у мене питання. Ви людина дуже досвідчена, набагато більш досвідчена, ніж я, насправді, і все-таки ви керівник великого медіа, інтернет-медіа. Наскільки, як вам здається, великий вплив? Тобто, дивіться, да, ми розуміємо, що є каловище під назвою «Єдиний телемарафон», яке, в принципі, вже ну, для будь-якої, хоч трошечки адекватної людини, втратило не те, що якусь цікавість, навіть, ну, тобто, це викликає тільки огиду. Тобто, при всій повазі до «Песика Патрона», ну, це ж неможливо дивитися «Песик Патрон» і є той самий круглоліций товариш, которого Зеленський, напевно, собі в список візьме, як його цей... Боже, з Інгульця, назе прізвище забув, це який там, який там Вова, їх мля, це як його? Я навіть не запам'ятовую, як не можу його прізвище, тому що, ну, мені здається, що це вже за межею. А він буде одним з, до речі, топів нової партії Зеленського. Готовий з вами забитися на пляшку хорошого віскі. Ну, ви знаєте, що вони хочуть, насправді, трьома колонами зайти на вибори. Арестович буде, типу, російська, проросійська колона, буде, власне, блок Зеленського. І що третє? Ну, і волонтерів, і військових вони хочуть окремо зробити таку... А хто її очолить, цю партію? Ну, є ще надія, що вони переконають Залужного, що йому варто все-таки йти на чолі оцієї колони, і це колона, яка буде репрезентувати в тому числі партію влади. Я дуже сподіваюся, що Валерій Федорович, м'яко кажучи, не пристане на цю пропозицію, але менше з тим. Я до чого веду? Наскільки це впливова історія? Тобто, да, зрозуміло, ну дивіться, вплив Арестовича різко падає, це вже факт, і це дуже добре. Єдиний телемарафон, окей, ну тобто, тим не менше, я от дивлюся, наприклад, елементарно на ті канали, от при всій, там, я вам скажу так, да, позиційні. У мене на кілька тижнів тому була зустріч, ну, не тільки в мене, а на яку запросили ряд керівників інтернет-ЗМІ, де під виглядом того, що нам треба зараз діяти в єдиному інформаційному полі, було фактично оголошено те, що ви повинні працювати як оцей єдиний телемарафон. Тобто це такий формат єдиного телемарафону тільки для інтернет-ЗМІ. З якого біса? Тому що це пояснювалось тим, що ви повинні передруковувати тільки прес-релізи Генштабу. А, це про війну ви маєте на увазі? Так, але я насправді думаю, що це питання навіть не ініційоване там Генеральним штабом чи... Це Міністерство оборони проводило, а не Генштаб. Да. Я знаю, про кузи, чи ви говорите. Ну, насправді це на цій зустрічі були представники усіх силових відомств. Через те тут говорити, що це Міністерство оборони, воно було як... ну, креатором чи організатором цієї зустрічі. Через те, я думаю, що отакі спроби загнати, в тому числі, інтернет-ЗМІ в один єдиний марафон, це реально? Вони будуть намагатися це зробити. Але після цього головні редактори вийшли, почали плюватися всі на цю ідею. Це на цій зустрічі, пане Вікторе, одна блискуча інтелектуалка із Міністерства оборони, яка загальновідома тим, що вона зробила собі кар'єру на каналі, кстати, Ахметова, виступаючи експертом на програмі «Говорить Україна», заявила наступне, друзі. Це мені не пан Віктор розказав, не хвилюйтесь, він нічого мені не розказував про це, просто у мене ж теж є вуха. І, значить, було сказано приблизно таке. Пам'ятаєте історію про те, от як в американській пресі вийшли публікації про хаймерси дерев'яні, які ми, значить, ми типу обманували русню. І, значить, оця от медійниця з великої літери, я би сказав, каже, от бачите, поки про це писала тільки американська преса, ніхто цього не знав, а от ви передрукували, і все жопа. Друзі, ще раз, от ви, я не жартую. Людина, яка
Я не буду прізвище називати, ви всі і так розумієте, про кого я кажу, яка типа відповідає за медійку Міністерства оборони на повному серйозі, збирає таких людей, як Віктор Шлінчак, і каже, для чого ви передрукували інформацію за, наприклад, Вашингтон-Пост? На що була... Ви просто ви чуєте це, друзі? На що була така репліка? Ви уявляєте, що коли аудиторія 800-тисячного видання ознайомилась з цією інформацією, її точно не помітила російська розвідка? Ні, ні за яких. Але я вам не підтверджую. Звісно, пане Віктор. Нічого. Це все я придумав, це брудні. Ми ж обіцяли. Звісно, не було такого, ви що. Та й хіба ж у нас є така медійниця, друзі. Ні, нема. Через те я вам кажу, що такі спроби, в мене є підозра, що такі спроби – це… Промацування ґрунту? Промацування. А як це можна фізично зробити? Ну, вибачте, дивіться, от є один момент, найголовніший. Я навіть не буду зараз казати про те, що український народ, яку ціну він платить, і т.д. Це очевидно. У нас 60% державного бюджету наповнюється прямими траншами від Сполучених Штатів Америки. Я не хочу цю, знаєте, таку дуже брутальну фразу казати, не варто, типу, йорзать під клієнтом. Ну, типу, я вибачаюсь. А ви не охерєлі? Ну, типу, ми живемо зараз в борг. Навіть не в борг, нам просто дають гроші. На. Щоб ми вижили. І ви ще будете, ну, типу, це ж, ну, а як на це відреагує західний світ, там, навіть не західний, от конкретно Сполучені Штати Америки? Розумієте, тут дуже важко, звичайно, апелювати до деяких позицій, які були сказані, тому що було сказано, вам треба перемога чи свобода слова. І дивіться, про війну це одна історія. На що було сказано і свобода слова, і перемога. Правильно. І так як Ізраїль. Насправді я вважаю, що ми прийшли вже до того рівня усвідомлення, що можна давати, що не можна. Угу. І головні редактори не ідіоти. Вони сидять і вони точно не будуть робити те, що буде шкодити армії. Але коли нас, головних редакторів, журналістів, починають звинувачувати в тому, що це ви винні, що ви створили таке очікування від того, що буде контрнаступ, чи ви винні, що ви людей почали... А Люся Арістович тому не винний, а Геращенко? На що було таке заявлено? Візьміть, підніміть Арістовича, підніміть Геращенка і найцінніше. Про наступ на Херсон був написаний спеціальний пост главою президентської адміністрації Андрієм Єрмаком. Але винні все одно журналісти, які це поширили, сказали, що буде контрнаступ, і всі зловили ейфорію. Це просто треш. Приблизно так. Це, друзі, щоб ви просто розуміли, з ким ми маємо справу, і чому справа не в тому, що в мене там з радіофілії головного мозку, я не люблю Зеленського. Так, да, я не люблю Зеленського. Ну, тут питання ж в тому, що, розумієте, ми нібито з однієї сторони вирівняли інформаційні потоки. Тобто зараз я вважаю, що Україна дуже добре працює на російському напрямку. Я знаю дуже багато фахівців, які дійсно працюють класно з інформацією і годують росіян правдою і не тільки правдою, тобто реально вибивають їх із колії, але на внутрішньому ринку, для внутрішнього споживача все не дуже так добре. Через те в мене є такі великі застереження, що якщо ми будемо ставити так питання або свобода слова, або дороги, свобода слова, або їжа, свобода слова, або там, я не знаю, ще щось, то ми так далеко не заїдемо. Тому що я вважаю, що свобода слова – це повинна бути апріорі цінність, яку ми виборювали там, протягом багатьох десятиліть, і за яку треба в тому числі так само боротися, як і за перемогу. Я з вами погоджуюсь на 400%. На 400%, тим більше, найголовніше, я тут знову процитую посла Ізраїля Бродського. По-різному можна ставитись до багатьох його заваїв, доволі контроверсійна постать, але він, пам'ятаєте, це вже місяця 2-3, я вже задовбався це цитувати, ну я постійно це буду цитувати, тому що найвидатніший лідер сучасності Володимир Зеленський дуже ж любить розказати, як ми маємо бути як Ізраїль. Так от послухайте, що сказав посол Ізраїлю, він сказав дуже чітку річ, якщо ви хочете бути як Ізраїль, запам'ятайте три рівно штуки. Штука номер один, і це найважливіше,
розраховуйте тільки на себе. Ну, це очевидно, тому що ніхто вам це да. Другий пункт. Ніколи не відмовляйтесь від демократії і свободи слова. Тому що саме це допомогло Ізраїлю 75 років в оточенні ворожому, тим не менше, не дивлячись ні на яку ситуацію, ніколи не скочуватися в авторитаризм. Ніде і ні в чому. Ніколи. Це не стосується про те, як треба висвітлювати військовий конфлікт. Це зовсім інша історія. Там мають бути теж чіткі правила. Це інше. І третє, це там використання діаспори як своєї зброї. Ну, це вже не суть важливо. Все. Три пункти від ізраїльтян. Користуйтесь. Прошу, на, кушайте. Демократія обов'язково. Я просто, чесно, я... А от як вам здається? Не тому, що ми, да. Тому що я не розумію, за що ми тоді боремося. О, власне. Якщо ми боремося за майбутній авторитаризм... За Білорусь? То тоді в мене, наприклад, будуть теж опускатися руки. До-до. Тому що я не уявляю, як потім жити після війни в системі, де не можна буде нічого сказати. І де нами буде керувати Єрмак? Ну, хто ж його знає, може буде клонування подібних людей. Да-да. Ми ж не розуміємо. А таке питання, наскільки людям це заходить, наскільки люди це, ну, тобто, дивіться, знову ж таки, я не буду брати ці маніпулятивні дослідження КМІС, які Офіс Президента дуже любить через свої телеграм-помийки розганяти, тому що я, вибачте, як соціолог за освітою, коли я бачу, що в дослідженні 1000 опитаних, що? І ви це видаєте за все українське опитування? Розкажіть мені, як ви вибірку складали? А зараз взагалі, у мене таке враження, що, ну, верніше, не враження, а переконання, що соціологія – це, ну, таке метод там пальцем в небо. Абсолютно. Тому що я навіть собі не уявляю, враховуючи стільки переміщених. Як це рахувати? Як це можна поміряти середню температуру по кімнаті? Тому що реально люди повертаються, їдуть, переміщаються і так далі. А вони видають розклад по регіонам. Ну як? Як вони рахували голоси в Запорізькій області, от, чи Харківській, розкажіть мені, а в Сумах, а в Чернігові, а в Полтаві, де зараз всіх села викуплені хати, бо люди переїжджають. От як їх рахували, розкажіть мені, будь ласка, вони теж за песіка патрона і Зеленського будуть голосувати? Ну, насправді це, я вважаю, що зараз, ну, ми можемо говорити про якісь там вчинки влади, але ми точно не можемо зараз говорити про чисту політику. Її не існує. На жаль? Тобто, ну, вони це роблять. Насправді, може, не на жаль, тому що реально під час війни хочеш не хочеш, політична діяльність, вона, ну, перетупляється. Дуже багато людей, де-факто ті, які вели активну політичну діяльність, вони воюють. Зараз на фронті. Так. Так. От питання в тому, що коли це все закінчиться і коли це все, ну, типу, почнеться політична діяльність, от абсолютно буде інша соціологія. Конечно. І абсолютно інші підходи до цієї соціології. А люди сприймуть цей авторитаризм, я вибачаюсь. Я не розумію, навіщо це зараз публікувати. В принципі, я не розумію, навіщо публікувати ці цифри, які не мають нічого. Щоб застовпити місце, щоб сказати, що Зеленський безальтернативний. Щоб ми з вами вирішили, та ну його нахрен, давай краще поїдемо мить реально в бідронки працювати, чим жити в Білорусі. Це можна зробити в Росії, де немає інших джерел інформації, коли їм будуть промивати мозги з ранку до ночі, казати, що про безальтернативність українці ніколи не... Подивіться, по всіх, от якщо взяти всі вибори до Верховної Ради, вони ніколи не віддавали 50+, там, за виключенням останньої цієї... Це найбільша помилка українців за 30 років. Вони ніколи не віддавали до цього більшості. Тому що навіть коли за часів, там, в 2014 році, за часів Порошенка, він був президентом, тим не менше, перше місце Народний фронт взяв. Так. Тобто сила, яка себе позиціонувала, як сила, яка буде контролювати партію влади. Кстати, хороший був варіант, я вам скажу, насправді. Один одного кусали, і чудово було. Непоганий варіант. Я вважаю, що це, принаймні, стимулювало певних політичних осіб не зариватися. Ну... Добре, тоді от таке питання. От ви сказали, я от ще трошки назад повернуся. От дуже добре, що ви згадали от про всі ці випадки корупції. Ну, найкричуща історія – це Запорізька область, друзі. Я просто буду про це повторювати, тому що, понятно, сраний телемарафон про це мовчить. Ну і похер, не дивіться його, що я можу сказати, та й все. Його ще хтось дивиться? От мені теж цікаво.
Ну, ми ж не знаємо, чи дивляться. Я знаю, що нас дивляться, друзі. Кияни так точно. І далеко не тільки кияни, бо канал Київ є в кабелі по всій країні. Я маю на увазі цей випадок, дійсно, абсолютно, ну, який на голову не лазить, який опублікувало НАБУ, про те, що крали вагонами, причому робив це особисто очільник за словами НАБУ Куртєв, його там помічниця, яка на перші тижні просто втекла з країни, потім повернулася, і що характерно, зараз іде конфлікт з місцевою мажоритарною депутаткою від «Слуг народу», яка каже, да ви охренєлі, ви навіть мою гуманітарку, яка я особисто пробила, вкрали, а її намагаються закрити рота і так далі. Тобто, як ви думаєте, от ця історія, вона допоможе людям якось розуміти, що це, ну знову ж таки, що це не стосується боротьби з росіянами, це стосується про уродів, які намагаються, прикриваючись збройними силами, просто красти вагонами, як ви кажете. Чи це от, та ну і вона, даємо фронт, хай русські йдуть. Ну, я ж не думаю, що так буде. Зараз ж дуже багато речей повилазило. Якби там згадати 19-й рік, коли Зеленський задавав минулій владі питання, то зараз можна де-факто ті самі питання позадавати і команді Зеленського. І ще більше. Там, хто заробляє на війні, наприклад. Хто здав Південь, да? Хто здав Південь, що там ще було у нас? Чому там не засуджений ніхто за Іловайськ, да? Так, ну, от наприклад. І так далі. Тобто, де-факто взяти ті ж самі питання і потім наприкінці війни позадавати. Це був би цікавий такий експіріенс. Можна навіть знову на стадіоні. Непогано було б, кстати. Кстати, ви знаєте, там, пане Вікторе, там був прикол по Запоріжжю. Це нам причому прислали місцеві там наші глядачі, там адвокатська група. Значить, уявіть собі, вони дійшли до того, що вони вкрали кров в лікарні. Кров в лікарні. Вони, до речі, як мені пояснили, досить дорого коштує. Угу. Хороша якісна кров. Тобто, пам'ятаєте, при всій моєму ставленні до Порошенка, як його називали «Берега на крові»? Uh-huh. А тут? А тут? Там, це, знаєте, «Берега на крові» було красивим афоризмом. Так, а зброя? А зброя? Да? А зброя, яку зараз, як виявляється, знову ж таки, наші колеги з цензором, да? Мені здається, да? Таня Ніколаєнко розкопала, да? Про те, що зброю закуповують в рази дорожче, ніж, вірніше, там патрони, бо мова, да? Про, да? Патрони йшла, в рази дорожче, ніж там вартість її. Тобто, хтось же ж на цьому заробляє, і я думаю, що цей хтось прекрасно, про цього хтося знають прекрасно в Офісі Президента. Точно так само, як про ті фірми, бо він в сусідньому кабінеті сидить, ви маєте на увазі, так? Як і про ті фірми, які продовжують займатися там будівництвом доріг, і які продовжують займатися садівництвом дерев і так далі. Тобто, для мене це взагалі, от, ну, це варварство. Ну, я, друзі, мені здається, настав час згадати мемасік 2010-х. Така зрада, що аж очі, сльози з очей. Ну, це може для когось це смішно, друзі? Ні. Я просто ще раз зазначу, що ті ребятки з Офісу Президента, які чогось думають, що вони примажуться до перемоги Збройних сил, ні. І чим більше ви, уроди, намагаєтеся реально поставити раком країну, повірте, вона поставить вас у відповідь. Це я вам обіцяю. Чесне слово. Дякую вам дуже за увагу. Це був Віктор Шклінчак, шеф-редактор видання «Глава». Ні, я просто це кажу кожен день. Чесне слово, бо мене, ну, ви розумієте, в мене стільки вже друзів загинуло на фронті. Я коли такі речі бачу, ну, чесно, у мене просто забрало починає падати. Я просто не уявляю собі, як це можливо. Просто і не хочу уявляти, правда. Вас щось не влаштовує. Сюди. Валіть. Вперед. Через ваші ж там окна на границі, які Колі Тищенка вам допоможуть. Вони ж вже мають досвід. Дякую вам за увагу. Побачимось.